І останнє, про що я хотів би сказати. Учора грузинський Янукович, який скакає тут по київських кришах, замість того, щоб поїхати відповісти перед своїми громадянами за вбивство, розказував десь, що Ляшко, значить, проти закону про імпічмент. Я вам хочу сказати, у 2015 році я і моя команда зареєстрували, і по сьогоднішній день лежить він в парламенті, закон про процедуру імпічмента президента України. Із задниці Порошенка досі не зійшли засоси від поцілуїв Саакашвілі, коли я зареєстрував цей закон. Коли ми вимагали процедури імпічменту, вони чергу всі займали до задниці Порошенка, не знали, хто там перед один поперед одного, щоб її поцілувати. І він мені сьогодні розказує про те, що я проти закону про імпічмент. Я автор закону про тимчасові слідчі комісії. Я автор закону про процедуру імпічмента президента України. І коли я буду президентом, перший закон, який я внесу до парламенту, це процедура імпічмента. І тому хай оті, хто служили вчора Порошенку, а сьогодні строїть із себе великих опозиціонерів, хай не бреше. Хай поїде в Грузію і відповість за свої злочини, які там зробив. Тому ми наполягаємо на прийнятті законів про процедуру імпічменту, про тимчасові слідчі комісії. Це ті інструменти реального парламентського контролю, які дадуть можливість зробити і президента, і будь-яку владу підконтрольною. Тому що від безпреділа влади ми так живемо. Дякую.